Вітаю! З вами черговий випуск новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І минулого тижня у життєпис нашого університету були вписані наступні цікаві події. В Центрі культури та мистецтв нашого університету відбувся дебют першокурсників Інституту психології та соціального захисту. Участь в конкурсі взяли команди АП-11 під назвою «Філологічка», АП-12 під назвою «Богині-філологині», ПС-11 під назвою «Фулхаус», ПС-12 під назвою «Безпаніки» та команда СР-11 під назвою «Соціальні кобіти». Усі присутні отримали змогу насолодитись талантами молодого покоління у таких номінаціях – «Візитка», «Талант», «Найрозумніший» та «Музичний конкурс». Найкращих визначили у таких номінаціях – «Глядацькі симпатії» – група ПС-11, «Кращий танець» – група ПС-11, «Вокал» – Ковальчук Наталія – група АП-12, а у номінації «Акторська гра» перемогла Денега Яна – групи СР-11. Кубок переможця та перше місце отримала команда групи АП-12, друге місце – команда групи АП-11 та третє місце отримала команда групи СР-11. Дебют першокурсника дає змогу не тільки показати свої таланти та можливості, а й досягати згуртованості між учасниками та забезпечити позитивний клімат в навчальних групах. У нас було досить мало часу для того, щоб підготуватися, але все ж таки ми дуже сильно переживали для того, щоб все вийшло добре. Ми просто набралися впевненості, сили, ми дуже хотіли перемогти, і наша впевненість, наші таланти нам цьому допомогли. У університеті відбулося чергове засідання вченої ради. В урочистій атмосфері на початку засідання перший проректор Роман Ратушний вручив диплом професора кафедри права та менеджменту у сфері цивільного захисту доктору технічних наук Олегові Зачку та диплом доцента кафедри експлуатації транспортних засобів та пожежної рятувальної техніки кандидату технічних наук Андрію Домініку. Під час засідання вищого колегіального органу розглянуто питання про виховну роботу в університеті. Забезпечення духовного, культурного розвитку особового складу та створення умов для здійснення ефективної професійної діяльності. Також підтримка належного рівня стану дисципліни та правопорядку особового складу. Виховна робота в університеті ведеться згідно вимог нормативних документів керівниками усіх рівнів, а саме наказ номер 177 про затвердження настанови з організації соціальної гуманітарної роботи з особами рядового начальницького складу, стратегії національного патріотичного виховання і цілого ряду інших нормативних документів. Стан і шляхи її удосконалення, про результати профорієнтаційної роботи у 2018-2019 навчальному році, про план наукової та науково-технічної діяльності університету на 2020 рік та про підготовку докторів філософії та докторів наук, затвердження індивідуальних планів роботи ад'юнктів. Вчена рада надала свій гриф та рекомендувала до друку низку навчальних та наукових видань. За результатами таємного голосування вчена рада присвоїла вчене звання доцента кафедри управління інформаційною безпекою, кандидату технічних наук Марії Шабатурі та вчене звання доцента кафедри права та менеджменту у сфері цивільного захисту, кандидату технічних наук Андрію Іванусі. На базі нашого університету відбувся 8-й щорічний відкритий конкурс проєктів в рамках відзначення Міжнародного дня проєктного менеджера. Захід організувала кафедра права та менеджменту у сфері цивільного захисту Навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки. Формат конкурсу передбачав попереднє рецензування проєктів та відбір фіналістів. Конкурсанти представляли свої проєкти у формі презентації, в якій необхідно було обґрунтувати актуальність проєкту, план життєздатності, бюджет та календарний графік виконання робіт проєкту. Після питань членів журі та обговорень відбулося інтерактивне оцінювання проєктів. Місця розподілились так. Перше місце – Аводола Ісаак, Копанаєв Андрій, Одеський національний політехнічний університет, 68 балів. Тема проєкту – Рендою, інтернет-магазин одягу африканських виробників. На сьогодні це всі новини.
Нехай і надалі наша університетська спільнота досягає, прославляє та перемагає. Далі буде!